дня. У нас сяє сонечко, і це означає, що все, як би не було тяжко, в нашому домі все буде добре. Многие люди полагают надежду на нее, что она закончит войну, так как она женщина, так женщинам более свойственен мир, нежели сражение. Закончить войну, дать пенсионерам приемлемые пенсии. І знизить ціну на газ. Ми 19 років виборюємо її перемогу. То іншого я навіть не представляю кандидата. Її успіхи – наші успіхи. Якщо не помиляюсь, вона заявляла, що 100 днів, якщо вона нічого не зробить, вона піде в відставку. Було такий в неї меседж. От нехай не йде в відставку, а працює, працює для нас. Я читав її програму, мені вона дуже подобалась. Я вважаю, що навести мир все-таки у неї вийде. Вона мені дуже подобається тим, що в неї в єдиного кандидата в президенти на даний момент сформована вся концепція подальшого розвитку держави. Тобто після перемоги одразу не буде втрачатися час так звана на розкачку. Країна опиниться у тих руках, у надійних руках, і ми зможемо рухатися далі, не втрачати час і йти до розвитку. Ми підтримуємо Юлію Володимирівну, ми підтримуємо її програму «Новий курс». І ось ця кількість людей, яка тут сьогодні присутня, вона безперечно свідчить про те, що люди розділяють ці погляди, вони знають, чого хоче наш лідер, і підтримують її. І ми, безумовно, також підтримуємо Юлію Володимирівну. У нас, ви знаєте, в кожному класі, ну я можу сказати, там мальчик, тут дівчинка, діться нікуди, жилья нет. Доброго дня, дорогі мої! Добрий день, Слов'янськ! Віримо в саме краще, що очікує нашу країну, нашу всю велику команду, наш народ. Мені подобається те, що вона сильна, волевая жінка, вона вже скільки років на політичній арені, не відступає. І, сподіваюся, цей рік стане для неї зірним часом, і вона поведе країну за собою, наконец-то. Юлія Володимирівна – це мама для шахтерів. Ми пам'ятаємо її закон, а престиж. И прочее. У кого-то может короткая память, а шахтеры это помнят. Мы за нее, и Мирноград за нее. И мы сделаем все, чтобы она победила. Добрый день всем, добрый день. Добрый день. Какая команда классная. За конфетами большой. Великоновосилковский район. Здесь Марьинский район. Кира, на меня смотри. Кира. Кира, на меня.